У нас в гостях Ярослав Храбский, координатор проекта «Индекс измерения публичности местного самоуправления». Ярослав представляет организацию «Европейская молодь Украины» и интересный достаточно инструмент, который организация предлагает. Проведены исследования по измерению публичности не только в Запорожском регионе, но и, я так понимаю, по всей Украине, по всей Украине это проводилось. Да. И сегодня мы узнаем результаты первого запорожские, измерения, да, и также и всеукраїнські, характеристики, как это было с другими регионами. Ярослав, пожалуйста. Ну, перше, вітаю всіх, дякую, що прийшли. І сьогодні я хотів би розповісти про індекс публічності місцевого врядування. Це проєкт націлений на таке статистичне пропорційне вимірювання публічності, наскільки публічна наша влада зі своїми громадянами, наскільки публічний міський голова, депутатський корпус та виконавчі органи, чи вони вчасно звітують, чи є оприлюднені їхні декларації про доходи, чи є повна та вичерпна інформація про їхні біографічні дані, наприклад, про подійність, судимість або інші дані, які можуть таким або іншим чином повпливати в цілому на світогляд громадянина та взагалі на поняття публічності. Тож громадянська мережа «Опора» разом з Європейською комісією написала такий проєкт, і вона вже другий рік вимірює. Перший рік був це такий пілотний проєкт, налічував 13 областей, найкращим був Івано-Франківськ, найгіршим, як на диво, це був Ужгород, тобто там рівень публічності зі 100 можливих відсотків був 32%, а депутати були непублічними взагалі, тобто на офіційному сайті неможливо було знайти навіть їхні фотографії, не то що біографічні дані або якісь, наприклад, кар'єрні досягнення. Взагалі, це є інструмент той, який націлений для громадян, щоб вони пізнали, наскільки взагалі публічна влада в цілому. Тобто ми для себе виділили 3 інструментарії влади. Це є міський голова, як головна посадова особа в місті, яка відповідає взагалі за діяльність місцевого врядування в цілому. Це є виконавчі органи та підпорядковані їм структури, такі як виконком, та є депутатський корпус Запорізької міської ради в цілому. І саме всі фракції та всі депутати, які мають значок та які можуть себе назвати депутатами. Але, на жаль, ми побачили, що більшість депутатів не звітують та депутатами, по суті, називатися не можуть. Чим вони займаються? Вони не подають ніякі не проекти рішень, вони не подають своїх звітів, вони не подають звітів за доручення виборців, вони не звітують за виконання своїх, за ті кошти, які вони використовують з депутатського фонду. То в цьому можна назвати, що Запоріжжя посіло 16 місце в рейтингу публічності міст всеукраїнських з рейтингом 44%. 44% – це є низький рівень публічності. Тобто можна вважати і можна всім сказати, що Запорізький регіон, Запорізький муніципалітет не є публічним до своїх громадян, до своїх виборців та тих людей, які хоч якимось чином співпрацюють з Запорізькою міською радою. Для нас було доцільним виміряти не тільки статистичні дані та ту інформацію, яка на сайтах. Під час вимірювання та кампанії ми робили багато експериментів, надсилали більше ніж 80 інформаційних запитів. Запорізька міська рада навіть вона вгадувала та робила такі дуже цікаві методи, як відповіді на інформаційні запити не по кожному окремо, а, наприклад, запізнення в 5 днів, але ось такими по 20 штук в одному. І ви бачите, що це не прості слова, ми подавали запити, є чітка інформація, чіткі відповіді. На деякі запити нам відповідали чітко, прямо та з тієї інформації, які ми запитували та яку ми хотіли почути. Деякі запити були відписки. Тобто вони розуміли, що вони не виконують ті функції або свої повноваження, але в цілому вони хоч якось, хоч якимись методами або інструментаріями хотіли витягнути ту інформацію, щоб задовольнити наш результат. Але для нас це не впливало, на нашу методологію також. Тому в цілому ми провели моніторинг, ми визначили результати. І надалі я хочу більш докладніше розказати взагалі про саму структуру та про сам моніторинг. Це є публічне самоврядування в цілому. У вас є в додаткових матеріалах, якщо потрібно, то залиште, кому потрібно, я скину на пошту. Це є звіт регіональний, є звіт всеукраїнський, в якому зазначені цифри з інфографікою нормальною, де можна зрозуміти, яка влада публічна, для себе порівняти, або позвонити, запитати, як, наприклад, Івано-Франківськ став найпублічнішою міською радою, та депутати Івано-Франківська найпублічніші вже другий раз в цілому. Це дуже цікаво. Це навіть не Львів. Львів не на першому місці, на другому, а Івано-Франківськ. Тобто в тому році навіть Донецьк був публічним, і він був один з таких перспективних міст, в якому розвивалася співпраця з громадою, де громада реально могла
впливати на рішення та нормотворчу та правову діяльність міської ради. Це наші партнери, тобто ОПОРА разом з Європейською комісією визначила в кожному обласному центрі проводився індекс публічності, проводилось вимірювання, і ось 24 партнери описані. Багато де проводила сама ОПОРА, багато де є організації, які з нею працюють в тих та інших проєктах. В Запоріжжі координацією займався я разом з Європейською молоддю України. Надалі це взагалі, що таке індекс публічності та які складові він для себе мав. Це я вже розповів, піду надалі. Ми для себе при вимірюванні виділяли 3 основних принципи. Це є прозорість влади, це є її підзвітність та є її відкритість. Тобто це 3 основні компоненти, які взагалі впливають на публічність. Всі розуміють, що якщо він міський голова, то він повинен мати інформацію повну, біографічну на сайті. Я вас розчарую, наш міський голова, на жаль, такої інформації немає. На жаль, відсутня його партійна приналежність, хоча всі знали, що він очолював міську організацію спочатку боку Юлії Тимошенко, потім партію регіонів, зараз він безпартійний, всі це знають, але на сайті це не висвітлено. Це не є порушенням норм законодавства або якихось етичних, але це є порушенням норм врядкування, і було б гарно і нормально, якщо б все ж таки ми могли мати змогу знати всю цю інформацію в цілому. Надалі це є відкритість. Відкритість – це дуже цікавий процес, тому що взагалі ми як громада цього міста, громада цієї територіальної громади за статутом, який є затвердженим та прийнятим на рішенні міської ради, маємо право впливати на процес міського врядування в цілому. Але, на жаль, ми проводили багато експериментів, і ми можемо бути присутніми на засіданнях сесії міської ради лише за письмовою заявою, так як і на засіданнях виконкому. Входити в приміщення управління або якісь державні будівлі, або інші органи влади, які підпорядковані місцевому врядуванню, без відповідної довідки або без відповідної заяви також не можемо. На жаль, ми не можемо навіть прийти вище 1-го поверху міської ради за своїм нагальним питанням. Щодо підзвітності, то тут дуже цікаво, це взагалі ми брали звітування, яке зобов'язано бути законом, тобто це періодичне та чергове звітування міського голови за регуляторну політику, за діяльність виконавчих органів, це звітування виконавчих органів по сфері їх відповідальності, та це звітування депутатів, взагалі, в цілому звітування їх за пророблену діяльність, це звітування за доручення виборців, окреме звітування по фондам, окреме звітування за саме праці на своєму мажоритарному окрузі, тому що всі знають, що депутати у нас обрані по змішаній системі, то тут взагалі Запоріжжя одне з найгірших міст в самому процесі звітування. Вона набрала всього 5% з 100 можливих, тобто депутати в Запоріжжі не звітують, дуже мало, я не можу сказати взагалі, тому що деякі депутати мають більше комунікацій зі своїми виборцями, деякі депутати навіть в розділі депутати не вказують графік свого прийому, вони вказують номер, за яким можливо зателефонувати, а потім телефонуйте, дізнавайтесь, ось вам скажуть, туди приходьте. Тобто це є недоцільним врядуванням, ми повинні чітко бачити, що у нього там 1-й, 2-й, 3-й вівторок місяця це є прийом, ось він там проводить прийом особисто, в ці дні ви можете прийти і вирішити своє питання, якщо воно є в компетенції цього депутата. Якщо ні, то нехай відправляє до людей, які мають компетенцію вирішувати такі питання. На жаль, ми цього не побачили, і це дуже вплинуло на оцінку та результати в цілому. Далі це є методологія вимірювання. Вона розділялася з 13 параметрів. Це є прозорість, публічність, а далі це є підрозділи зв'язки з громадськістю, участь громадськості, взагалі це бюджетна, регуляторна політика в цілому. І 23 індикатори. І далі це 207 оперативних питань, які ми вимірювали. Тобто вага питань було дуже різна. Наприклад, якщо біографія Олександра Сіна на сайті налічувала, наприклад, 1,2, то вага питання на сайті, наприклад, в наявності бюджет з повними додатками і з усіма можливими правками та актуальністю та з проміжними звітами, це вага питання буде вже 3,5. Тобто в пропорційній системі ми для себе вирізнили цю методологію. Ця методологія складалася незвичайними людьми, ця методологія складалася людьми, які розуміють в врядкуванні, по нормальному місцевому врядуванні. Це є професори, це є люди, які все ж таки розуміють на діяльності
місцевого самоврядування. Для себе ми визначили українське законодавство та міжнародне законодавство як базову та основу для нашого вимірювання. В цьому ми визначили там закони України про місцеве самоврядування, про регуляторну політику, ми їм керувалися під час вимірювання. Але для себе найважливішими для нас було це міжнародне законодавство та ті норми доброго врядування, доброго впорядкування та місцевого врядування, які були. Тобто для нас було важливо не як наші депутати, не як наші виконавці підпорядковуються тим законам, які є зобов'язані над ним. Нам важливо, як вони проводили свою добру практику. Наприклад, є добра практика у мера Львова або у Вінницькій міській раді, коли вони зустрічаються з окремими категоріями громадян. Тобто міський голова там сука сьогодні зустрічається, наприклад, там журналісти. Завтра зустрічається там з представниками спорту або представниками молоді. На жаль, Запорізький міський голова приділяє всього 6 годин на особистий прийом громадян на місяць. Для нас це є цифра, ми вважаємо, що цифра мала, її потрібно збільшувати і проводити громадян прийом на місяць хоча б декілька разів, а не один раз, як він приділяє тільки в четвер чи вівторок, останнє місце, я точно не розумію. Далі це ось ви бачите, тут вже результати в цілому індексу по Запоріжжю. 44% це є індекс публічності в цілому, публічність міського голови 41%, публічність виконавчих органів 52%, але не дивуйтесь, не такий великий відсоток, тому що деякі виконавчі органи там займали більше, ніж там 70-65%. Публічність депутатів є, за нашою шкалою оцінювання, є непублічними. Тобто депутати займають 39%, це є той критерій та той поріг, коли вони ще не є публічними депутатами. Тобто є які люди, які мають статус депутата, але вони не звітують, вони не публічні, і для чого ми їх обрали, на жаль, ми не бачимо. Тому останнє рішення, які вони ведуть свої перетворчі діяльності, ми можемо це оцінювати об'єктивно. Це вже всеукраїнська карта та всеукраїнський рейтинг. Тут можливо побачити, що Запоріжжя знаходиться в цілому на 15-му місці рейтингу. 15, воно поділяє 15 та 16 місце з Черніговом. Відсотки однакові. Щодо публічності міського голови, то бачите, що він знаходиться майже на останніх позиціях зі своїм відсотком в 41. Що можна вважати, що, зрозуміло, що Харків, там, Донецьк, Луганськ – це зони, де зараз є напруженість, але ви бачите, що Запоріжжя, начебто все добре, начебто муніципалітет діє, міська влада в цілому нормальна, адекватна. Але бачите, що міський голова не хоче бути публічним з якихось інших питань. Виконавчі органи, тут не буду розмовляти, тут досить велику роль зіграв Центр надання адміністративних послуг, який був відкритий ще в 2011 році. Зараз він працює, там зроблено майже все доцільно, є електронна черга, є можливість в наявності всі бланки, а головне, їх дають по першому вашому позову та безкоштовно, не потребують за кожний бланк, дайте, от я вам даю бланк, ви давайте мені 50 гривень, такого немає, це більш-менш адекватно працює і воно діє. Далі це є публічність депутатів, ви бачите, що публічність депутатів є на 13-му місці, але сказати, що депутати є публічними, неможливо, тому що особисто для мене депутати Запоріжжя не є публічними. Я не бачу публічності, публічних виступів, їхніх хоча б один раз на місяць якихось інформаційних заходів, хоч брифінгів, хоч звітів, хоча б голів фракції. Я не кажучи вже про звичайних депутатів. Ви бачите, що навіть не Донецьк останній, є Чернігів, який не вважає на своїй публічності в цілому. Це є світофорний графік, якщо вам вже потрібно, можете зняти, це є взагалі рейтинговий опис. Це є дані за 2014 рік. Тут можна вже буде порівняти. Ми бачимо, що Івано-Франківськ залишився, був Луцьк, був Львів в тройці переможців, але зараз вони з'їхали на низ. Тобто не все так гарно. Але тенденція Ужгороду, ми бачимо, що Ужгород виходить вище, Ужгород займає свої позиції. Тому ми можемо реально доцільно казати, що після того, як ми складемо звіт і дамо нашій міській раді зі своїми рекомендаціями по підвищенню публічності, ми для себе їх виписали достатньо багато, то можемо сказати, що, наприклад, на наступний рік Запорізька міська рада там отримує вже не 44%, як вона отримала, а можливо там отримує 60% і рівень публічності буде задовільний. Тому будемо бачити.
Ну, це особливості кампанії, щоб досить важко було вимірювати публічність на Луганській та Донецькій областях, але там було вимірено, і ми можемо сказати, що ті мери, які, наприклад, Олександр Клянченко, який є в Донецьку, він досить реально, нормально спілкується з громадянами, дає щотижневі брифінги, розумієте? Мер Донецька дає щотижневі брифінги. Ну, що казати про Запоріжжя, я не знаю. Хоча останнім часом комунікація з представниками ЗМІ з приводу та з самого Олександра Сіна, ну, чуть збільшилось. Ось це є рейтинги, які є. Хто з'їхав, хто під'їхав. Але бачите в цілому, що більш-менш все залишається на однакових містах. То для себе можна виділяти, що публічність взагалі муніципальної влади та муніципалітету в Україні не дуже висока, але є такі флагмани, як Івано-Франківськ, як Вінниця, де громадян приймають, де громадяни враховуються, де є суспільна думка, на яку опирається мер під час своєї політики та на яку опирається секретар міської ради. В цілому, що я хотів ще додати, такі цікаві випадки. Ну, наприклад, з самого вимірювання. Це є, наприклад, процедура запису до керівника міста на прийом не є дуже спрощена. Розумієте, щоб записатися на прийом до Олександра Сіна, повинно пройти всі інстанції. Тобто повинно пройти заступників, повинно пройти керівників виконавчих органів, голів районної державної адміністрації в місті. Тобто, якщо у вас є якесь нагальне питання, ви хочете, і ви розумієте, що його може вирішити Олександр Сін, попасти до нього ви так просто або швидко не зможете. Тому 2-3 місяці і ваше питання, можливо, буде вирішено. Щодо далі, є такий стандарт якості управління, взагалі стандарт якості ISO. Це управління якістю взагалі врядування. Це міжнародна сертифікація, міжнародний аудит в багатьох областях та муніципалітетах він введений. В Запоріжжі взагалі, я думаю, що уяву мають, але вводити не хочуть, тому що це є вже певні критерії та певні норми, під які потрібно буде враховуватись. В Запоріжжі це немає. Щодо генерального плану міста Запоріжжя, то дуже цікавий варіант. Відповідь на запит, на інформаційний запит нам було чітко вказано, що у генеральному плані є інформація для службового користування. Але слід зазначити, що відповідно до закону України про містобудівну документацію матеріали генерального плану не можуть містити інформацію з обмеженим доступом або для службового користування. Тобто це та невідповідність, якою повинна займатися посадові особи першого рангу в місті. Чому це не займається наша муніципальна влада? Відверто кажучи, я не знаю. Але є досить такі позитивні практики. У Запоріжжі є статут територіальної громади, який затверджений, який діє, за яким ви можете зібрати місцеві ініціативи, можете зібрати загальні збори громадян, ви можете зібрати громадські слухання. І вони відбуваються. Тобто за останній рік у Запоріжжі відбулося 3 громадські слухання, і це реально цікаво і більш-менш діючі. Щодо основних рекомендацій, які ми давали до підвищення влади, це є хоча б оприлюднювати на сайті повні біографічні дані всіх. Тобто повні біографічні дані працівників виконавчих органів, керівників, депутатів міської ради. Особливо зараз, якщо ви зайдете, оновився склад виконкому міської ради, і там, крім фотографії, не дуже гарній якості і прізвища ім'я по батькові немає нічого. Тобто ми не знаємо, хто є членом виконкому, яка в них трудова діяльність, чи є вони партійними, чи є вони судимими, чи взагалі, можливо, вони навіть не відповідають критеріям. Але потрібно розуміти, що такий інструментарій, як міський виконком, формує взагалі державну політику на місцевому рівні в цілому. Тобто міський виконком там формує регуляторну політику, міський виконком відповідає за підвищення тарифів, міський виконком відповідає за розподіл тих або інших коштів. Тобто, як громадянин, який хоче знати, хто сидить в виконкомі, хто відповідає за діяльність свого міста, може це побачити. Тільки на сайті. Він, звичайний громадянин, я не думаю, не буде отак писати запит на доступ до публічної інформації, прошу надати мені там інформацію про члена виконкому, там, з повної автобіографії. Це повинно бути. Це нормальна, реально добра практика, яка в Запоріжжі не використовується.
Також в Запоріжжі не створено або нам не було можливим знайти, тому що сайт Запорізької міської ради, зручним для користування його назвати, я не знаю, чи ви користуєтесь чи ні, особисто для вимірювання, зручним його назвати неможливо, в ньому немає варіації критерій пошуку, тобто там він дуже складний для користування людям неповносправним, тобто людям, які потрібно змінити шрифти або якось аудіо проголосити якусь річ. На жаль, сайт недобрий і звідси все йде. Тобто, якщо на сайті інформація розміщена незрозуміло як, і її можна знайти тільки там з 5-10 разу, то назвати сайт публічним і сайт, який дає нам розпорядник, який дає інформацію, ми не можемо. Також нема, я не знаю, чи прийнята чи ні, тому що я шукав, я її не знайшов. Це стратегія розвитку міста. Є короткострокова стратегія, є середньострокова, є довгострокова стратегія міста, це є економічний план, розвиток. На сайті цього немає. Тобто, я громадянин, проживаю в Запоріжжі, член територіальної громади Запоріжжя, хочу дізнатися, як там моє місце планує розвиватися 5 років в цілому. Я заходжу на сайт, дивлюсь, стратегії економічного розвитку немає. Місцевих цільових програм на сайті не оприлюднено. Тому, і, на жаль, я не можу скористатися тими інструментаріями, які мені прописані для закону. Це все є непублічність влади. Вважати, що влада є недієвою або вона не виконує свої функції, ми не можемо, тому що місто функціонує, місто є, місто робить. А щодо публічності, то можна чітко сказати, що влада не публічна. Також дуже цікаве питання з заміщенням вакантних посад на керівні посади в державному управлінні. Тобто це є конкурси на проведення держслужб, так звані. Розпорядження по ним не публікуються на сайті міської влади. Тобто, якщо, наприклад, ви там знаєте, що хтось став чиновником або там начальником управління або головним спеціалістом, і ви хочете побачити це розпорядження про призначення, ви можете отримати його тільки за запитом. На сайті, там в розділі вакансії або в розділі офіційного розпорядження міської ради, ви побачити це не зможете. Також я хотів ще додати, які ми винесли рекомендації для депутатів, якщо знаєте. Там також цікаво, тому що непонятна незвітність депутатів, неспроможність їх виходити до людей, значить там все добрі, розумілі, виховані люди. Хоча б ще дуже цікаво знайти регламент або положення про постійні депутатські комісії, також дуже важко. І з цього ми бачимо, що якщо ми не можемо знайти регламент і положення, то не можемо знайти для себе інформацію, як ми можемо попасти взагалі на ці засідання або чи пленарні засідання, чи постійні засідання депутатських комісій. Також було б дуже гарною практикою, якщо б депутати хоча б доповнили у біографічних відомостях дані про освіту, не тільки там навчався в Запорізькому національному університеті, а хоча б додайте, якщо вони будуть мене чути, хоча б додайте на якій спеціальності. Якщо ти входиш там в комісію з гуманітарних питань, то, а в тебе спеціальність там якась дуже технічна, я думаю, ти входь в іншу. Це може людина є фахівцем та спеціалістом, але це невідповідність інформації та неможливість громадянам реалізувати свої права, є негативним взагалі в цілому. Також було б гарно, якщо б депутати звітували за виконання доручень, які їм дають виборці. Вони цього не роблять. В цілому, навіть якщо ви зайдете на сайт міської ради, то ви там не зможете знайти карту мажоритарних округів. І ви реально не можете подивитися, де ваш депутат, наприклад, якщо живете там в Хотському районі або там в Космічному, хто є депутатом міської ради від вашого району, вам потрібно буде заходити там депутати і шукати межі свого району, тільки так. Тобто ви не маєте такого інструментарію, як швидко з ним скоригуватися, а є нагальні питання, які потрібно вирішувати, які вирішують взагалі депутати міської ради. У нас є добра практика, і це реально класно, що у нас є електронна система голосування. В деяких міських радах її немає, але електронна система голосування після засідання пленарних не оприлюднюється поіменні голосування, не оприлюднюється реєстрація. Тобто, наче система є, але потім зайти на сайт і подивитися, хто скільки за що голосував,
поіменно ми не можемо. Тобто ми не можемо, наприклад, якщо мені подобається який депутат, я хочу за нього наступний раз проголосувати, а подивитися його голосування, як він голосує, там або вибірково, або зробити якийсь вибір, я не можу. Але всі реально розуміють, що на сайт і на діяльність там, інформаційне IT-забезпечення виділяються кошти, я думаю, яких досить для того, щоб привести сайт в нормальний вигляд і для того, щоб йому зручно користуватися та зручно добувати з нього інформацію. Тому, в принципі, це основні моменти та основні питання. Якщо у вас є запитання в цілому, то прошу. Хотіла спитати, телеканал «Вільний простір», Юлія Кривенко, хотіла спитати, ця програма, напевно, вона була започаткована десь у Європі. Якщо є якісь приклади країн, так, де індекс публічності є доволі таки високий. Якщо так, то можете сказати і трішки розказати саме звідси Україна це досить взяла якоюсь міжнародною. Так, безумовно. Ми орієнтуємося. Індекс публічності в Україні є вимірювання індексу публічності, там також дуже безліч їх вимірювань там, з моніторингу там, судової влади, окремо депутатів, окремо всіх інших. Але щодо європейської практики, то Швеція, Швейцарія, Нідерланди є одним із найпублічніших муніципалітетів в цілому. Там ви можете чітко побачити, наприклад, якщо зайти на сайт, і там є біографія, біографічні дані, поіменне голосування, його статки, члени його сімей, де він працює, чим займається, яку концепцію розвитку міста він вважає для себе потрібним. То ми можемо побачити і зрозуміти. Це є добра практика. В їхньому законодавстві не зобов'язується, щоб вся ця інформація була. А це є такий good government, який, на жаль, в Україні не використовується. В Україні використовується з цих основних 3 критеріїв. Це перший критерій зобов'язуючий. Закон зобов'язує надавати цю інформацію, потім закон рекомендує і є добра практика. От тільки закон зобов'язує, в деякі випадки, коли пробуваються такі мінімальні норми, коли закон рекомендує і вони висвітлюють, і то, якщо там хто їм надав цю інформацію, а вони саме зробили, це підготували в цілому. Також ще таке питання. Ми знаємо, що мер повинен звітуватися перед громадою. Так, у нас був звіт минулого року. Це проходило, була прес-конференція. Туди були запрошені журналісти по акредитації. Як за законом взагалі? Скільки він повинен раз звітувати? І чи повинно це бути так, за запрошенням, за акредитацією, коли приходять журналісти, які, в принципі, повинні прийти? Так, то звичайний громадянин не прийде, і журналіст, наприклад, який блогер або який працює на якомусь інтернет-порталі, який не подобається міській раді, він теж не зможе потрапити і задати своє питання. Щодо цього, то я вам хочу зазначити, що міський голова повинен двічі на рік, згідно законодавства, двічі на рік звітувати про свою діяльність. Також міський голова повинен звітувати про свою діяльність на відкритій зустрічі перед своєю територіальною громадою. Що таке відкрита зустріч? Відкрита зустріч, коли кожен громадянин, який належить до тієї територіальної громади, може прийти, задати питання, яке йому доцільне, або вислухати. Якщо, наприклад, у відповіді на публічний запит мені відповідають, що міський голова звітував в прес-центрі МТМ, там звіт відбувався стільки-то хвилин, інформацію та відео можете знайти в цьому ресурсі, то я і всі мої колеги, які займаються публічністю місцевого врядування, не можуть зрозуміти, якщо, наприклад, якась людина хоче прийти і там їй скажуть, ви не журналіст, ви не можете задати питання, то це не є звітність і не є зустріч зі своєю громадою. Особисто також Олександр Сін не проводить зустрічі перед територіальною громадою, наприклад, з питань якогось обговорення. Він, як кажуть, на землю не їздить. Він сидить в кабінеті, і якщо до нього людина приходить зі своїми питаннями, то він на них відповідає або надає можливість їх вирішення. А щодо поїхати, наприклад, самому та запитати там мешканців району, що їх бентежить, які в них є питання, то такого за останній рік ми не побачив. Тобто за 4 роки міський голова жодного разу не звітувався перед громадою? Я не можу сказати, за 4 роки ми проводили вимірювання за 2014 рік про звітність та за період 2014 року. На відкритих зустрічах за цей період міський голова не звітував. Він звітував в муніципальних прес-центрах, він звітував в інших прес-центрах, він звітував там на сесії міської ради, але назвати звітом
звіт, який там прийнятий на сесії міської ради, ну, перед громадою, ну дуже важко, тому що на сесії міської ради не може там прийти там 500 тисяч населення Запоріжжя і послухати його. Ну, і я не вважаю, що це є публічно, що це є доцільно. Так, він норми законодавства він не порушує, він там звітує 2 рази на рік, але практику взагалі звітування, практику нормального впорядкування та врядування у місцевій владі, ну тут є велике питання з приводу цього. Руслан, на вашу думку, чим обумовлена така публічність в лапках влади? Це є сталий признак розвитку місцевого врядування на Україні. Всі розуміють, що місцеве врядування на Україні не розвивалося і воно було таким механізмом центральної ради, центрального апарату. Всі розуміли, якщо ти мер, то повинен бути керівником міської партійної організації правлячої партії, і це було, ви бачили, можна проводити ці паралель не тільки в Запоріжжі і не тільки на території цього регіону, а в цілому. Це були такі політичні ставленники, політичні фігури. Дуже багато мерів, які саме були людьми з народу, які там саме були представниками своєї територіальної громади. А в цілому, чому така низька публічність? Мабуть, тому що люди не можуть взяти на себе реально ту відповідальність перед своєю громадою, або вони цим нехтують, або вони прийшли, наприклад, задля своїх власних амбіцій, а не для розвитку міста. Тому що перш за все зустрічі там, з громадянами, вся ця публічність, звітність та відкритість – це націлення на співпрацю з громадянами та зі своєю громадою на території, а не для своїх якихось політичних амбіцій. Ми дуже часто бачимо, що більшість мерів крупних міст після це є такий стартап. Мерство – це є першою ланкою з їхньої політичної кар'єри. Багато хто там з мера виходить губернатори, з мера виходять в заступники губернатора, або з мера виходять в нардепи, або там в перших заступників, або в міністрів. То це потрібно змінювати. Місцеве самоврядування, якщо реформа децентралізації все ж таки прийде, якщо ті важелі впливу та противоваг віддадуть міській владі, то реально ми можемо побачити нових людей, які будуть розвивати міста, а не які будуть займатися своїм там політичним стартапом. Тобто ви маєте на увазі, що я вас правильно зрозумів? Коли будувалася вертикаль власті, тобто меру не було взагалі цікаво розвивати місто чи територіальну громаду, тому що йому сказали зверху, так воно і є. Так, ну в цілому, зацентралізованість управління та дуже великі важелі впливу виконавчих органів центральних на діяльності взагалі міського господарства унеможливлювало, та і зараз унеможливлює реально, вона не, з одної сторони, вона не віддає великі карти так, щоб мер міг розгулятися, проводити якісь там реформації взагалі в цілому свого міста. Але з іншого боку, вона ставить такі рамки для мера, в яких він повинен рухатися. Якщо прийде нормальна людина, якщо там хоче працювати на місто, вона впаде в той ковпак політичної боротьби, в той ковпак невідповідності та колізії законодавчих актів та прав регулювання міського господарства, що вона для себе подумає, я зараз там проведу якусь міні-реформу, а там виведу місто на туристичний рівень, або я зроблю якусь ще іншу міні-таку кампанію, мене потім оберуть або там депутатом, або мене потім призначать центральні виконавчі органи влади, і на цьому моє мерство скінчиться. По-твоему, сколько нам времени нужно, чтобы выйти на качественный другой уровень публичности органов местного самоуправления? Якщо з приводу цього моніторингу декілька років. За перший рік ми, наприклад, проводимо доцільність сайту. На сайті є вся інформація, біографічні дані, акти регуляторного впливу, бюджет з усіма доповненнями, змінами, актуальними інформаціями, шокувальними звітами. Тобто є вся інформація, яка реально потрібна громадянину для того, щоб він зміг подивитися, як функціонує міське господарство, за які кошти воно живе, як робляться державні закупівлі,
Тому що якщо на сайті нема навіть повноважень міського голови, ну в цілому, крім статуту, там немає окремого розділу повноваження, або там підрозділу там, міський голова, його відповідальність або сфера діяльності, то як ми можемо, звертаючись до мера, знати, чи вирішує, чи він ті повноваження? Якщо ми там капітальний ремонт будинку, чи є в повноваженнях нашого мера капітальний ремонт будинку, ми це дізнатися не можемо. Або це в повноваженнях його першого зама, або там п'ятого, тому що зараз у нього, здається, або 5, або 4, або 5 замів, які своя їх відповідальність також дуже так плинно розписана. Якщо людина проста, незрозуміла в міському господарстві, прийде, подивиться на сайт, а потім хоче записатися на прийом, щоб вирішити питання, я думаю, з першого разу вона його не вирішить, тому що йому скажуть, я не відповідаю за цю сферу діяльності. Тому я думаю, якщо прийти на нормальний рівень публічності і зрозуміти, що співпраця з громадою надасть новий розвиток місту в цілому, якщо ми будемо співпрацювати з громадою не з тих, якщо, наприклад, ми будемо створювати ОСББ, організації самоорганізації населення, ОСНи, будемо створювати інші там, квартальні, тепличні, домові комітети, всі ті важелі зможуть в цілому запустити функціонування місцевого самоврядування. І якщо міська влада реально поставить собі ціль співпраці з громадою, а не співпраця з якимись правлячими класами або тими елітами, які зараз представлені в нашому політикумі, а реально розвиток міста, то декілька років і ми побачимо новий рівень розвитку не тільки публічності, а новий рівень розвитку місцевого самоврядування в цілому. Тому що є багато інструментів. Наприклад, зібрали там загальні збори громадян, самі громадяни або там, був брифінг, великий брифінг з пропозиціями, з питаннями, які турбують. Розподілили їх по факторам, по групам ризику, хто за що відповідає. Простота рішень полягає в цілому, якщо, наприклад, зараз були там, це дуже реальна практика, класно, коли були можливість по скайпу, по телефону дзвонити і казати покази лічильників, водоканал або обленерго, то люди раді. Це відповідає, це є підприємство, це може робити мер. Якщо є можливість дистанційно казати хоча б ці показники, це скільки спростило життя людям, це одні показники. А багато питань вирішується одним розпорядженням або одним рішенням, або одним іншим регуляторним актом. Тобто змінювати не так важко, як здається. Потрібно прийти в головах, що ми будемо змінювати систему місцевого самоврядування в цілому. Якщо ми звикли жити з тим, що головні посадові особи є, я ж кажу, керівниками обласними або міськими політичних партій, які є в Верховній або в Центральній Раді, то змінити ми для себе нічого не зможемо. Ми зможемо змінити тоді, коли люди реально доцільно сприймуть те, що місцеве самоврядування – це є те, на що взагалі покладають свої голоси громадяни. Вони хочуть розвиватися, вони хочуть розвивати своє місто в цілому. Ще є які питання? Интересна будет реакция мэра и Так, обов'язково віддішимо звітність ми. они это увидят. Спасибо, коллеги. Так, дякуємо.